Битва навіжених вовчиць. На концерті вокаліста Винника в столичному палаці спорту фанатки лупцювалися між собою із несамовитим завзяттям. Та так, що мало не повидирали одна одній волосся. Усе заради зіркового сяйва. Місця ближче до сцени, на якій пританцьовував кумир. Весь у чорному перед концертом Олег Винник виходить до журналістів, говорить про їжу. Хотілося сьогодні такої картошки з'їсти, жареної, з огірочками. І фанатів. Звичайно, дуже приємно, коли після пісні кричать мужики «Молодець!» Оце мені подобається. Тим часом велика спортивна арена на 10 тисяч місць переповнена. І от на сцені з'являється він. Молоді вовчиці зі всієї країни заради кумира летіли навіть здалека. Тільки самоліт з Мілана прилетіли прямо сюди. Правда, да, раді нього. У мами сьогодні день народження. Я там такий подарунок. О! Вартість квитків до 2000 гривень. Найдешевші у фан-зоні. Як тільки квитки з'явились у продажу, майже усі місця біля сцени викупив фан-клуб Винника. Решті пощастило менше, і своє місце ближче до кумира кожна виборювала як могла. У цей час Винник співає про щастя. Чоловік однієї з вовчиць намагається розборонити бійку. Саме його охорона й виводить із зали. Свято продовжується. Ми вирішили віддихнути. Сам. Посеред концерту Винник до глядачів спускається зі стелі. Родзинка вечора, на сцену виходить Потап і співає з Винником дуетом. Разом вони заспівали лише одну пісню і зірвали овації. Потап вітає Винника з великим концертом, збирає квіти і йде. Наостанок Винник звертається до чоловіків і просить їх берегти його фанаток. Надія і справжня. Які вміють так на весь світ, на все життя так крепко, так глибоко, так відверто, так вірно любити. Це наша українська вовчиця. Олена Гульчук, Микита Морозов, Спецкор, 2+2.